пойдем за собой на Бухтинскую, а палец уведем. Это, конечно, очень тяжело для Белгородской области. Это кошмар для области Курской. Борьба идет на уничтожение российского государства. Сам факт неприятен. Что делать? Потерпим. Это лучшие украинские войны. А знаєте, чому це у російських пропагандистів так морди скисли? Бо у прикордонних з Україною областях РФ останнім часом щось відбувається. І мова не про вибори. Того, що ж все-таки з нами, дорогі друзі, відбувається? Відбувається з нами, наверное, щось вроде істерики і паніки. Утро почалось тривожно, сам факт неприятен. Що робити? Потерпимо. Триденне голосування за Путіна, особливо у Білгороді та Курську, оголошено відкритим. Внимание! Ракетная опасность! Не подходите к окнам! Укройтесь в помещение без звука, со сплошными стенами или спуститесь в укрытие. Здравствуйте, дорогие друзья! Идем с женой на свой избирательный участок для того, чтобы сделать то, что должен сделать каждый из нас. Сделать выбор, выбор будущее для нас, для наших детей. Справжні росіяни вже зробили свій вибір майбутнього. Відправили вогняні бюлетені. Відправляємо бюлетені на голосування. Надіюсь, попаде прямо на стол к Владимиру Владимировичу. Було б дуже неплохо, тому що наша міна вибирає його. Це бійці легіону «Свобода Росії» показали, як треба правильно голосувати на виборах президента РФ. Та закликали інших росіян це підтримати, а також на всяк випадок ховатися в укриттях. Пелька Путіна Пісков, мабуть, дослухався до закликів повстанців та вирішив взагалі з дому не виходити. Голосував онлайн. Сам прес-секретар президент Пісков уже проголосував, зробив утром електронно. В таком формате в Москве выразили свою позицию более 1,5 миллионов человек, уже отдали свой голос. Только что появились эти кадры. Министр обороны Шойгу, начальник генштаба Валерий Герасимов проголосовали на одном из участков в Южном военном округе вместе с военными. В центре Москвы, по традиции, на участке 73, в школе 15-20, опустил урну в бюллетень глава МИД Лавров. На території Білгородської та Курської областей останні 4 доби тривають активні бойові дії. До РДК та Легіону «Свобода Росії» долучились також ічкерійські повстанці. І Скабєєві вже від цього стало тяжело. Це, звісно, дуже тяжело для Білгородської області. Це кошмар для області Курської. Але ми ісходимо з того, що цими силами, розуміється, невозможно ні області захватити, ні Росію поработити. Ну, то есть это пропагандистские акции, на которые они бросают в каждодневном режиме сотни солдат. Ага, а ще бросают сотни ракет по военных объектах, а ваша ППО с ними не справляется. Тому и бахи получаются. ППО работает и довольно часто работает криво. И ракеты часто старые. Ну, послушайте, это угроза нашей стране. Обстреливают русский город Белгород. Отодвиньте границу на 200 километров. Не можете отодвинуть границу, огненный смерч долбаните. Так что просто не было возможности хоть в каком-то виде откуда-то стрелять. Да вы меня, простите, я так скажу. Меня вообще не волнует судьба украинских городов. Меня волнует судьба Белгорода. Звісно ж, кремлівським посіпакам таке голосування не подобається. Бо то як так виходить? Війна, яку вони розв'язали проти іншої держави, випадково прийшла на їхню територію? Лишнє доказательство всім тим, хто сумнівався ще як-то до цього, що війна йде проти русского, російського государства, проти нас з вами, проти кожного із нас. И, конечно, в этой войне мы обязаны победить. Они нам не оставили другого выбора. Кешская система «Вампир» наносит удары. Хотя ранее сообщалось, мы поставляем оружие исключительно для того, чтобы изгнать оккупанта. Какого оккупанта на территории Белгорода? Надеюсь, теперь все, даже сомневающиеся, поняли, что борьба идет на уничтожение российского государства. Как известно, сегодня в нашей стране, в соответствии с Конституцией России, начались выборы президента с целью сорвать процесс голосования
запугать людей хотя бы в приграничных с Украиной областях, киевский неонацистский режим задумал и пытается осуществить ряд преступных, демонстративных вооруженных акций. Это в первую очередь нанесение ударов по мирным населенным пунктам на территории России. Около 95% ракет и снарядов противника уничтожаются нашими средствами ПВО. Вот для меня важнее Белгород, чем Харьков, чтобы он был в безопасности, чтобы там люди жили спокойно. Потому что по Харькову объявить, выходите из города, люди быстро оттуда эвакуируйтесь, выходите, начинается массированная работа. И все, что мешает нашей спецоперации, все, что мешает нашим войскам, должно быть уничтожено. Чтобы там люди жили спокойно, треба побороти путінський режим. Цим зараз і займаються російські добровольці. Це їхня ініціатива. Але на російському зомбоящику вже й сюди приплили кого? Правильно, британців. Все, що ми наблюдаємо зараз на границі з Білгородською області, це операція, яку підготувала Британія совместно з СБУ. Були задіяні сили спеціальних операцій численністю до одної бригади, половину из которых они уже потеряли. Усиленная эта бригада была иностранными наемниками, в том числе боевиками из Грузии, Ичкерии, так называемого русского какого-то там батальона. То есть все, весь сброд собрали и кинули на Белгородскую область. Ну чому одразу сброд? Он Скабєєва навпаки каже, що це найкращі бійці української армії. Так-так, ті, яких вони вже своїми язиками 100-500 разів знищили. Мабуть, відродилися. Если это десант, а десант высадился в наших казинках, ну, то есть это, видимо, спецназ, это элита, то есть и элиту свою они не жалеют, то есть это не просто турмы мобилизованных, это лучшие украинские воины. Бачите, зливний бачок таки визнала, що в нас найкращі воїни. А що стосується путінського голосування, то воно явно пішло не за планом. Псевдовибори супроводжуються масовим невдоволенням росіян, які виливають в урни з бюлетенями зеленку, підпалюють папери разом із кабінками, а також влаштовують інші провокації на виборчих дільницях. Центральная избирательная комиссия попросила усилить охрану урн для голосования из-за попыток испортить уже, собственно, поданные бюллетени. Как сообщил ТАСС, зампред Центризбиркома Николай Булаев, в Ростове и Карачаево-Черкесии попытались чернила влить в урны, чтобы бюллетени, которые находятся в этих урнах, испортить. Кроме того, Элла Панфилова заявила о том, что в Санкт-Петербурге и других регионах появились некие люди на избирательных участках, которые показывают аккредитации, поддельные аккредитации средств массовой информации и пытаются на этом основании какие-то противоправные действия совершать. Ну и по словам главы Центризбиркома, много усилий по дискредитации выборов предпринимается и из-за рубежа. Але, на жаль, свідомих громадян на Росії дуже мало. І все більше ось таких. Один день живалися на вибори, пойдем за собою на Бухтійську, а колесу ведем! Должен прийти и проголосовать. Мира вам, добрые люди! Где тут можно голос за правителя нового оставить? Сложно что-то к этому добавить. Процесс нормального, спокойного волеизъявления граждан. Псевдовибори в Росії триватимуть 3 дні – з 15 до 17 березня. Такий формат багатоденного голосування ще ніколи не застосовувався. Але б яку б постанову вони не зробили, однаково це не має сенсу. За даними російського видання «Медуза», у Кремлі вже намалювали Путіну рекордний рівень підтримки за всю історію його участі у виборах – понад 80%. Тож очевидно, що ні сам факт цієї вистави, ані результати не є засобом легітимізації путінського правління ні в Росії, ні за її межами. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише офіційним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось!